45% житлових будівель у Європі були побудовані до 1970 року. Це без урахування замків, мостів та інших пам'яток віком кілька століть. Щоб зберегти красу старовинних вулиць для нащадків, реставратори повинні чимало працювати. На допомогу їм компанія Уретек розробила особливий двокомпонентний склад, який ін'єктують у кам'яні чи цегляні стіни. Цей склад зміцнює і відновлює структурну цілісність конструкції, таких як стіни, контрфорси та опори. Склад універсальний і підходить для будівель, розташованих поблизу води, оскільки з часом він полімеризується і стає не тільки інертним, але й стійким до підводного середовища. Тим часом у Австралії розробили на 100% робочу схему продажу декоративного бетону. Все просто. Замість сірого і нудного щебеню у бетон додають різнокольорові камінці. Чому б не скористатися перевагами розвиненої гірничої промисловості? До речі, Австралія експортує мінеральну сировину в понад 100 країн, а красивий бетон, показаний у відео, виглядає чудово як біля гаражу, так і біля басейну. До того ж, виробник обіцяє прохолоду під ногами навіть у жарке австралійське літо і зазначає, що поверхня зовсім не слизька. Оскільки камені натуральні і можуть трохи відрізнятися від партії до партії, це робить кожен проект унікальним. Монументаль – найбільш місткий стадіон не тільки в Аргентині, але й у всій Південній Америці. 86 тисяч місць – це не жарти. Не дивно, що він не лише для футбольних матчів, але й для концертів, таких як AC/DC, Metallica і Lady Gaga. Хто тільки там не виступав. Як же захистити газон від сотень тисяч ніг? Модульне покриття компанії Vercast під назвою Everbase – здатне витримувати навантаження до 41 тони на квадратний метр. Покриття збирається з плиток, доступних у різних розмірах. Наприклад, 1,2 на 2,4 метра. Таке покриття можна використовувати не лише на стадіонах, але й у будь-яких зонах, де очікується велика кількість людей. Краплі на острові Кауаї мешканці побачили 7 серпня 1993 року, а останні – 30 квітня 1994. Це був найбільш затяжний дощ у світі, що тривав 247 днів. Хоча таке явище надзвичайно рідкісне, глобальне потепління може зробити так, що багато регіонів світу будуть більш дощовими. Можливо, настав час задуматися про вдосконалення дренажу? Фірма Amerimax саме пропонує компоненти серії Stealth Flow, які легко монтуються, підходять для стандартних водостічних труб діаметром 50, 76 і 100 мм. Завдяки низькому профілю їх можна прикрити щебенем або мульчею, без необхідності копати траншеї. Сертус – це модульна система облицювання цеглою, яка не містить смол і клеїв і відноситься до негорючих матеріалів класу А1. Вона монтується в 5 разів швидше за аналогічні системи. При нестачі робочих один працівник може ефективно займатися монтажем. Висота монтажу не обмежена і погодні умови не мають жодного значення. Сніг чи дощ – не проблема. Всі елементи системи виготовляються під строгим заводським контролем, тому різання, модифікації та інші доопрацювання не потрібні, а інструктаж на майданчику займає мінімум часу. Типовий блок FaceDES важить до 15 кг і служить понад 60 років завдяки своїй основі та аустенітній нержавіючій сталі. У 2010 році по всьому світу запрацювали сонячні електростанції загальною потужністю 18 ГВт, а в 2021 році їх потужність зросла до 183. Відчуваєте тренд? Компанія BMI також. Її панелі Index Adept розроблені спеціально для збору сонячної енергії. Вони монтуються на дах і забезпечують до 514 Вт потужності кожна. Типова панель важить 21,5 кг,
А їхня конструкція з алюмінієвим каркасом підходить навіть для дахів із черепиці. Збірна конструкція витримує будь-які погодні умови і сильний вітер. В цілому панелі настільки ефективні, що BMI надає 25 років гарантії на їхню потужність. Обережно! У нас тут Danuser Hammer CB40. Це бетонолом, який можна монтувати практично на будь-який навантажувач без складного налаштування. Він має потужність понад 37 тонн і без проблем розбиває залізобетонні плити завтовшки до 23 см. Однією із переваг Danuser Hammer CB40 є вбудований захист від сухого ходу, що дозволяє зменшити знос гідравліки. Ідеальне застосування для цього бетонолому – демонтаж парковок. Це радикальний варіант для тих, хто втомився від вихлопних газів. Виробляє цей бетонолом компанія Danuser Machine. Ціна цього обладнання становить близько 8 тисяч доларів. Куди зникає вода з вулиць після чергового дощу? Якщо у місті є контейнери KS Blue Box, то ці сині красені вагою до 2,5 кг можуть вміщати до 5 тисяч літрів води. Всередині контейнер складається із менших модулів, які при необхідності поступово віддають воду в ґрунт. Таким чином, KS Blue Box служить не лише сховищем, але й суттєвим бонусом для міської системи поливу. У дощовій місцевості кілька контейнерів можна з'єднати і пропускати воду через удосконалену систему очистки. Додатково для замовників доступний інспекційний блок для промивки та перевірки KS Blue Box. Рішень завжди більше, ніж труднощів, пише автор цього відео і доводиться власним прикладом. Що може бути краще, ніж коли саморобна шліфувальна система працює як годинник? Та й місце для вдосконалення є. Наприклад, варто подумати про захисні шторки та насадку під пилосос. А наступна технологія допомагає зекономити до 20% бетону при заливці плит і зменшити вагу готового виробу на 30% без шкоди для несучої здатності. Ідеально, щоб матеріал вставок був недорогим, доступним і не вступав у реакцію з бетоном і сталлю. Глиняні горщики можуть стати відмінним рішенням. Хоч процес виглядає не дуже вражаюче, але ця технологія використовувалася навіть Лорі Бейкером, індійським архітектором британського походження, який любив економічні та екологічні рішення. Він не лише побудував житлові будинки, але й кіностудію та кілька дослідницьких центрів. Що не кажіть, а плити виглядають дуже цікаво, і з ними можна не тільки заощадити на матеріалах, але й на оздобленні.